Давай. Сьогодні день Миколая. Ми прийшли з коханим на ярмарок. Випити глінтвейна. Дуже смачний. Хорошо так согріває. На. Це так хорошо согріває, блін. Ну то алкоголь. На. Такий, знаєш, хороший яч. Не змерзнеш таким алкоголем. Смак такий, не знаю з чим, но. Але червоний такий файний, якраз під курточку мою. Прям для мене. В цьому році червоний. На. 0,200 мілі. Чи скільки, правильно? О, дивись. 0,2. Ну, все, у нас же сувенір є. На цілий. 17. Хорошо, бухать на дворі.